Джерела видобутку солі шукають на Одещині. Поки споживачі змітають із полиць залишки пачок солі, одеські науковці міркують над її видобутком з альтернативних джерел. Наша кореспондентка Ольга Дунська вирішила з'ясувати, чи можна замінити родовище у Солидарі на Донеччині. Дивимося. Кілька кілометрів від Одеси і ми на березі Куяльницького лиману. За деякими своїми властивостями він нагадує Мертве море. А за часів середньовіччя саме тут пролягав так званий Чумацький шлях. З Куяльника сіль доставляли навіть у країни Європи, зокрема до сучасної Польщі. Раніше сіль добували у лагунах Куяльницького лиману. Територію відокремлювали, робили невеличку глибину та за тиждень теплої та сонячної погоди отримували шар солі. Вчені переконують, у разі потреби відновити цей метод можна легко та швидко. Цей метод видобутку солі не дуже затратний за інвестиціями, а за термінами реалізації – швидкий. Вернути можна за місяць. Як можна отримати перший продукт, що залежить від сонця. Тут вже, ну, літо впереді. 3 тисячі тонн можна за місяць отримати. Якщо це буде 3 місяці, буде 9 тисяч, 10. Куяльник може обезпечити весь город на год в течение одного місяця. Нині тут національний природний парк Куяльницький, рекреаційна та реабілітаційна зони. Утім, щороку лиман дедалі більше дрібніє та прісніє. Будь-яка промисловість може його остаточно загубити, вважають фахівці. Та й економічна доцільність була під питанням ще сотні років тому, кажуть історики. Остання спроба видобувати соль, власне, таким по старинці, да, таким давнім методом, була предприйнята другим мером міста в історії Одеси Новосельським в 1860-х роках. Проте він прогорів, бо видобуток солі виявився нерентабельним. І то було покинуто, та ідея була покинута. В 30-ті роки там щось починали знову, але ви бачите і тут в 20-го року, 20-го століття мається на увазі. І тут не було успіху. Не треба порівнювати просто об'єм куяльницької солі, який можна видобути власне тут, з тим об'ємом, який видобували в середньовіччі. Тобто сьогодні це зовсім не ті потреби. Тобто вони набагато більші. Утім, у будь-якому випадку отримана сіль буде йодованою. Вживати її можна, але для консервації необхідна кам'яна сіль. Йодована, як говориться, для хазяїк непригодна в соленнях. Так що, сподіваюся, що голодомора наступного не буде. Кам'яна соль участвує в процесах, как вам сказать, это хранение, то есть не портится сырье и овощи, они становятся твердыми, они остаются твердыми, то есть огурчики, как мы любим все, а морская соль влияет тому, что оно все размягчается, то есть там разный состав минеральной солей. Поклади кам'яної солі ще у 80-х роках минулого століття знайшли на півдні Одещини. Розташовані вони на кордоні з Румунією, поруч із селищем Кислиця, в долині річки Дунай. Глибина покладів близько 500 метрів. Науковці пробурили з десяток свердловин та провели перші дослідження. Виявилося, сіль ще юрського періоду. Це найбільш, як би, благоприятне для добичі – це 1 200 000. Вот. И категория С2 была 2 300 000. То есть в целом где-то примерно 3 миллиарда каменной соли наиболее благоприятны были с нашей точки зрения для, скажем так, добычи. Но в чем здесь нюанс такой? По содержанию хлорида натрия, кальция СО4 – это ангидрит, и нерастворимому остатку она в прямом таком смысле непригодна для пищевого употребления. То есть она, эта соль, она требует очистки. Добувати її можна або через шахти, або шляхом вилуговування. Утім, передусім необхідно знайти інвестора та пройти цілу низку бюрократичних процедур із розробки документів, адже на балансі комісії із запасів корисних копалин цього родовища немає. Скільки коштуватиме розробка, сказати не беруться. Перша стадія, от ця, от, ну я не знаю, зараз ціни, мабуть, десь може бути 1 000 000, 2 000, 3 000. Вот эта стадия, которая, чтобы утвердить запасы в ХКЗ Украины, вот, предварительно. Плюс оценку влияния на окружающую среду надо делать обязательно. Пройти все вот эти вопросы с землей, потому что земля же распаевана там, она чья-то собственность и так далее.
Вот. То есть вот этот первый этап, ну, я не знаю, сколько времени он может занять, может год занять. Може би, два займет. Аби швидко вирішити проблему з сіллю, науковці пропонують збільшити потужності існуючих родовищ, зокрема на Харківщині та Закарпатті. А поки тимчасово налагодити імпорт із сусідніх країн. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеська область, 5 канал.